Друзі, цей тиждень почався надзвичайно чудово і по-чемпіонськи. І ми продовжуємо цю традицію і від понеділка до вівторка. Тому подивіться, хто ж до нас завітав у цю студію «Файного ранку». Дмитро Підручний – перший в історії українського чоловічого біатлону чемпіон світу. Сталася ця визначна для українського спорту подія у березні 2019 року на чемпіонаті світу в шведському Естерсунді. При цьому Підручний стартував четвертим зі відставанням від лідера на 17 секунд. До цього в історії незалежної України українські чоловіки мали одну бронзу в одиночних змаганнях та бронзу в естафеті. Національний олімпійський комітет України визнав чемпіона світу з біатлону Дмитра Підручного найкращим спортсменом березня. Дмитро Підручний – ровесник незалежності. Народився 5 листопада 1991 року на Тернопільщині. Кар'єру у біатлоні розпочав у 2005 році, а в 2012 році потрапив до складу збірної України. Виступав на зимових олімпійських іграх у 2014 році та 2018 роках. Дмитро Підручний є офіцером Національної гвардії України та інструктором спортивного клубу НГУ. Одружений зі спортсменкою Ольгою Полещаковою. Подружжя виховує трирічну доньку Іринку. Друзі, як ви вже здогадалися, зірка світового біатлону Дмитро Підручний у студії «Файного ранку». Доброго ранку, вітаємо тебе в нашій студії. Друже, вітаємо тебе ще файним ранком, вітаємо тебе з цією надзвичайно важливою для тебе, для історії українського спорту перемоги. Насправді це надзвичайно важливо, надзвичайно приємно, насправді гордість для усієї Тернопільщини та України. Твої емоції, коли ти пересік стрічку фінішу першим, ми бачили всі ці знамениті кадри з твоїми сльозами, але насправді це дуже зворушливо, тому що вся нація, можна сказати, в той момент була надзвичайно щаслива з цієї події. Але що ти відчував саме от в той момент, коли ти в Естерсунді пересік стрічку фінішну першим? Ну, чесно кажучи, важко так згадати, на що відчував. Здавалося, що це сон, але звичайно, що це були тільки такі позитивні емоції і важко було усвідомити, що це дійсно, що це правда і що мрія, до якої довго дуже йшов, вона от здійснилася. Я знаю, що ти навіть стартував, то в тебе було відставання у 17 секунд, здається, так? 17. Але ти зміг зробити такий гандикап, так би мовити, і перевершити своїх суперників. Важко було налаштуватися саме на цю гонку? Ти от вірив в свої сили, вірив в те, що коли стартував саме на цій гонці, що все вдасться? Я вірив, що є шанс поборотися за медалі, що якесь було причуття, що медаль буде. Але те, що вона буде золотою, було, ну, чесно, якби мені в той момент хтось сказав, там за декілька годин до старту, що ти станеш чемпіоном світу, я не знаю, чи я повірив, тому що суперники дуже сильні, і той ж самий Йоханнес Бьо, він практично був непереможний цього сезону, і сказати, що я міг стати чемпіоном світу, в той момент було важко повірити. Насправді, завдяки такій перемозі щасливі не тільки тернополяни, українці, зокрема, ти ущасливив Юрія Матвійчука. Я просто змушена це розказати, тому що коли він вчора дізнався, що ти таки прийдеш до нас на ефір, він навіть трішечки підтанцьовував. Так, є навіть відео цього моменту в нашому інстаграмі. До речі, подивіться, друзі, якщо вам цікаво. Я хочу тебе запитати, з чого розпочиналася твоя спортивна кар'єра? Завжди цікаво, от коли був початок? Ну, кар'єра завжди, не знаю, як це назвати, чи це була кар'єра. Спочатку починалося з того, що батьки віддали мене в спорт для того, щоб я не сидів вдома, щоб чимось займався і ріс здоровою дитиною, скажімо так. А пізніше я захопився спортом, почав там вигравати перші районні змагання. Вже була мотивація така? Так, появлялася і мотивація, і захоплення, і смак такої перемоги, коли ти один раз, другий, третій його відчув, потім зупинитися важко, хочеться все більше і більше займатися і перемагати. Покажи медаль, просто це не можна приховувати насправді. Цю камеру, та це насправді дуже важливий момент. Насправді золота медаль, ось саме, друзі, ось так виглядає. І якщо от це дуже велика мотивація для усіх підлітків, для усіх, хто займається в спортивних школах, тому що якраз це той момент, до чого Дмитро йшов дуже давно, і дійсно це сталося. Я знаю, що я принаймні в руках потримаю. Так, мені це, мабуть, не світить, і я принаймні спробую. Друзі, важкувата насправді.
В мене ще запитання до тебе. Нещодавно ти став, якщо я не помиляюсь, офіцером, так? Так. Ми тебе вітаємо ще із цим званням. Дякую. І я от в одному інтерв'ю вчора, зокрема, прочитав про те, що ти також після активних занять спортом хочеш насправді бути, ну, от, власне, продовжувати іншу стезю, пов'язану з спортом, але також і навчати. І добре, розкажи це, прокоментуй ти. Як, ну, що ти думаєш, як чим займатися після активних занять спортом в майбутньому? От оце офіцерське звання, воно якось дає тобі якоїсь мотивації от вже вибрати свою долю на там через 10-20 років, наприклад? Ну, чесно, я ще не задумувався про це, яким я стану після спорту, коли закінчиться кар'єра. Зараз стараюсь зосередитися тільки на цьому в основному і рухатися в цьому плані. Але такі думки деколи проскакують, що можливо, і якщо будуть пропозиції, буде можливість і бажання, можливо, і залишуся в Нацгвардії, а можливо, стану тренером. Все залежить від того, яке буде бажання і які можливості. Дмитро, нам ще цікаво, в свою чергу, почути, який в тебе розпорядок дня, як ти багато тренуєшся і взагалі в тебе зараз період відпочинку чи не зовсім? Зараз в основному відпочинок, більше мало тренуюся, більше відпочиваю і так багато всяких таких зустрічей. А в основному, якщо вже брати там сезон, то розпорядок дня – це зранку зарядка, сніданок, тренування, відпочинок, обід, тренування, і там масаж, потім працюємо зброю і сон. І так день, практично кожен день проходить один за одним літом. Також хочеться запитати, ну, окрім того, ми тебе ще також вітаємо з званням найкращий спортсмен березня в Україні, так? Нещодавно також. Нещодавно також була подія у Києві, яку називають спортивним Оскарем в Україні. Ти також там був присутній. І ну, ця подія ніби була за попередній рік, ніби всіх спортсменів відзначали. Але зараз дуже багато експертів називають тебе головним фаворитом на звання найкращого спортсмена року наступного. Ну, власне, коли ця подія відбудеться. Так, цього року, так. От як загалом ти, от після, як твоє життя змінилося от після звання чемпіона світу з біатлону? Я знаю, що ти, напевно, ще вже навіть не особливо хочеш комусь роздавати телефони, але розкажи от про твій ритм життя, от саме, що відбулося після того, коли ти став чемпіоном і кому вперше зателефонував? Ну, перший, хто до мене зателефонував, то був міністр, зразу по фінішній гонки привітав. А потім я довго ні з ким не говорив, тому що потім не було відійти просто, так? Ну, не те, щоб відійти, просто там поки одне нагородження, потім прес-конференція, допінг-контроль, години дві, потім медальне нагородження, якось так я до телефону добрався в годині 10-ї вечора тільки. Ну, зразу, звичайно, подзвонив сім'ї, рідним, батькам, а потім вже якось старався ні з ким не говорити, усвідомити це самому, що це, що сталося, і так довго не міг, звичайно, заснути, але під ранок заснув, і на другий день добре, що був відпочинок, що можна було це якось чуть усвідомити. А так, ну, як змінилося зараз життя, важко сказати. Ну, багато дуже... інтерв'ю. Так, це багато інтерв'ю, багато зустрічей, багато також позитивних емоцій, таких, ну, вітань. Воно все, якщо чесно, це так навіть мотивує на подальші звершення, подальші перемоги. Окрім того, що ти зірка світового біатлону, ти ще й тато, в тебе є маленька донечка Іринка, так? Чи багато часу проводиш з донькою і чи плануєш їй віддавати якусь спортивну секцію? Часу, на жаль, проводжу дуже мало, хотілося б набагато більше, але зараз поїдемо чуть відпочивати і 10 днів не буду відходити від неї. А на рахунок спортивної секції, ну, звичайно, хочеться, щоб вона була фізично активною, але такого, щоб там заставляти її займатися спортом чи там конкретно біатлоном, що от мама була біатлоністка, тато біатлоніст, і ти давай будеш біатлоністком, такого, я думаю, що не буде. Вона повинна сама вибрати той вид спорту, який їй більше підходить, а можливо і не спорт, а щось інше, можливо там танці або спортивні танці, чи може щось інше. Вона зараз добре почала в 3 роки малювати.
багато займається з мамою і, можливо, піде в якомусь такому напрямку. А ви будете якось дружиною пояснювати, що кар'єра спортсмена надто відрізняється від звичайної роботи багатьох людей? От якось годувати. От прийде, наприклад, донька виросте, скаже: тато, мамо, я хочу бути спортсменом, як і ви. Будете якісь бесіди, не знаю, вести стосовно того, що це насправді важко, так, що це збори, що це тренування дуже багато годин? Ну, свого часу, коли я починав займатися лижними гонками, бо спочатку мене батьки віддали на греко-римську боротьбу, і потім я перейшов у лижні гонки, і батьки, особливо мама, мене відмовляла, що, можливо, не треті ті лижні гонки, походи далі на боротьбу, там легше, там просто позаймаєшся і все, бо лижі — це такий, як вона тоді казала, кінський вид спорту, дуже багато треба працювати, бігати, і відмовляла, але все-таки пішов я туди, куди мені треба було, куди я хотів. Ну, не знаю, чи я таке буду робити стосовно своєї дочки, але думаю, що напевно ні, тому що якщо їй захочеться цим займатися, я дам їй шанс, нехай вона пробує і займається. Хоча не до цього ще далеко, але надіюся, що моя думка не поміняється. Біатлон — це ж не тільки треба швидко бігти на лижах, ще й треба влучно стріляти. От розкажи про це заняття. Ну, загалом, якщо люди, зокрема підлітки, діти, натхнені тим, що вони також хочуть стати біатлоністами, що потрібно починати найперше? Не знаю, там, окрім того, якщо ти вмієш злегка кататися на лижах, стосовно стрільби, з якого віку дітей вже вчать професійно під час біатлону стріляти і на що перше звернути увагу потрібно? Ну, по-різному буває, з якого віку. В основному, я думаю, варто займатися з років 9-10, отак 11. Це там приблизно 4-5 клас починати вже більше займатися. А фізичними навантаженнями стосовно лиж можна займатися і раніше. Навіть ми там зараз вже ставимо доньку на лижі, вона просто вчилася, каталася. Але це, звичайно, це не тренування, а просто для неї це, напевно, мука, а для нас це так, позайматися, пофотографуватися з нею. А стосовно стрільби, ну, з чого починати, це вже так більше тренера можуть сказати, тому що, чесно кажучи, я досить пізно почав займатися стрільбою, в років 14 я тільки почав займатися. То це вже пізно, у 14? Ну, бажано раніше, тому що там багато є нюансів, які бажало би, напевно, раніше почати. Я довгий час, мені стрільба не вдавалася, можливо, через це. Я, якщо чесно, почав вже добре стріляти, вже практично коли почав переходити з юніорів до дорослих. Це вже останні роки в юніорах, це вже 19-20 років, я почав так більш-менш стабільно, нормально стріляти. А до того мені стрільба не получалося зовсім. І думаю, що це, можливо, та причина, що я досить пізно почав стріляти. Це приклад до того, що все можна навчитися і під час інтенсивних тренувань. Так, і праця. Якщо ми вже проговорили стосовно і дітей, і займання, вже багато інформації було стосовно бази і стосовно умов. Як ти вважаєш, після успіхів наших спортсменів з Тернопільщини, вважаєш, влада зверне більше увагу на умови, де тренуються зараз наші спортсмени, щоб забезпечити кращі умови? Після цієї медалі зразу так якось швидко підгородянську базу передали в державну власність, але, наскільки я знаю, ситуація і до того розвивалася, рухалася вперед. Можливо, просто медаль така додала їй поштовху. І я надіюся, що чиновники, влада зверне на це увагу, що, незважаючи на ті умови, які в нас є чемпіони світу, призери світу. Завдяки нашим спортсменам. Так, і що зрозуміють, що треба розвивати цей вид спорту і давати дітям шанси займатися ним. Тому що умови зараз, легко кажучи, катастрофічні. І треба вкладати в це гроші, тому що будуть здорові діти, фізично активні, буде здорова нація. Зрештою, під час різноманітних спортивних змагань у будь-якого спортсмена бувають і злети, бувають і падіння. Так? Така мотивашка для спортсменів-початківців від тебе особисто. Як не опускати руки, як не здаватися, як себе вчитися налаштовувати на позитив? Як, принаймні, ти це робиш? Я розумію. Я стараюся в основному, коли є якісь невдачі, проаналізувати їх, можливо, там з тренерами
подивитися, що не вдалося, і рухатися вперед, не зациклюватися на цих помилках, на цих невдачах. Проаналізувавши, ми стараємося виправити ці помилки, і коли починається новий день, забути про те, що це вчора був якийсь невдалий старт, і з кожним наступним стартом виправити це все. І моє ще на завершення. Я не знаю, чи ти пам'ятаєш, ти попередньо колись приходив на файний ранок, ми тобі бажали. Рік тому. Так, якраз ми тобі бажали того, аби ти здобув якнайбільше п'єдесталів і перемог. Ну, ми надіємося, що можливо наші побажання, які ми ще на тобі також допомогли, і приплюсовуємося до тебе. Ми тримали до твого успіху. Та. Але ми переживали. Які в тебе плани зараз на майбутнє? Ну я розумію, що спортсмени забобонні вони не хочуть казати там, що от я от хочу виграти суто цей турнір чи цю олімпіаду, наприклад. Але що ти зараз плануєш на наступний сезон? Цей сезон закінчився, зараз у тебе буде тривалий відпочинок, а наступний сезон, які в тебе найближчі плани? Я ніколи не люблю робити там якісь медальні плани чи там щось таке схоже, але завжди ставлю собі ціль там, на кожен сезон – це покращити результати з попереднього сезону, добитися більшої стабільності. От що на наступний сезон я ставлю, це добитися більшої стабільності в лижному ході, щоб я міг більш краще пройти весь сезон відносно фізичних даних. Ну і покращувати стрільбу ще. Вона цього року має краще набагато, ніж попередні роки. І покращувати ще, тому що в нас є там запас, який міг би допомогти нам покращити всі ці результати. Ми тобі цього бажаємо, будемо за тебе тримати кулаки на усіх змаганнях і ще найбільше тобі бажаємо здоров'я, жодних, нехай усі травми тебе оминають різними дорогами, а ти наближайся до наступних п'єдесталів і дуже тобі дякуємо за цей тріумф, насправді це надзвичайно важливо не лише для тебе, не лише для українського спорту, а для духу усієї нації, це насправді дуже важливо і твій приклад лише це показує, тому спасибі тобі і успіху в усьому. Дякую.